Свобода ціною в мільярд. Чи справді Офіс Генпрокурора хоче арешту Петра Порошенка з альтернативою рекордної застави? І що на це кажуть адвокати політика? Гендерна рівність від Міноборони. Які професії жінок викреслили з переліку? А кому, коли і з якими документами необхідно буде йти до військкомату? Новорічний дерибан чи непорозуміння? На столичному вокзалі фінансовий детектив із ялинкою. Скільки вона коштує насправді? І чи не потрапила частина державних грошей під ялинку чиновникам? Сніговий стоп-кран. Львів замело. Транспорт зупинився, комунальники битву зі стихією програють, а синоптики прогнозують шторм. Де саме? Дивіться у подробицях. Формула Різдва, жерба, горіхові кіфлики і родинне тепло. Як українці зустрічають католицький святвечір у Лондоні, Ужгороді і Києві. Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білашева. Арешт для Порошенка або мільярд гривень застави. Офіс Генерального прокурора визначив запобіжний захід для п'ятого президента України. А столичний суд вже начебто і дозвіл дав на його арешт. Таку новину розпереживали сьогодні українські ЗМІ із посиланням на власні джерела у відомстві. Перевірити цю інформацію намагалися і ми. Утім, офіційного підтвердження поки що немає. Адвокати Порошенка терміново скликали на брифінг журналістів. Кажуть, що якщо правоохоронці підуть на таке, вони порушать Конституцію. Це шоу, це публічний скандал. Клопотання про арешт, якщо воно дійсно було подано, вони спробують створити такі умови, таку ситуацію, щоб було розглянуто в таємний спосіб. Щоб суспільство і навіть нас, адвокатів Порошенка, повідомили про це вже після факту. Це абсолютний абсурд, оскільки це абсолютно порушує закон, абсолютно порушує Конституцію, порушує норми Кримінально-процесуального кодексу, які регулюють порядок вчинення таких дій стосовно народного депутата, оскільки ми знаємо, що в такому випадку слідчий суддя зобов'язаний завчасно повідомляти народного депутата про розгляд такого штибу клопотань. Я нагадаю, що днями Офіс Генпрокурора оголосив Петрові Порошенку підозру у державній зраді та фінансуванні тероризму через справу про постачання вугілля в ОРДЛО у 2014-2015 роках. Сам політик зараз за кордоном, і він обіцяє повернутися в Україну у середині січня. Комусь жінок займати чергу у військкомат. У Міноборони вирішили уточнити інформацію. Там хочуть дещо скоротити перелік професій, представниці яких повинні ставати на військовий облік. А ще пояснюють, що облік – це не мобілізація. Тоді чого чекати жінкам? Карина Вакарєва розкаже і нові вимоги, і нагадає вже ухвалені норми. Більше як сотня професій потрапили до нового наказу Міноборони про військовий обов'язок для жінок. У списку є й низка популярних фахів. Приміром, програмісти, журналісти, юристи, бухгалтери і навіть музиканти. Щоправда, цей список переглянуть і скоротять. Мовляв, є категорії, які не знадобляться Збройним силам у разі воєнної агресії проти України. Власне, у Міноборони уже підготували роз'яснення, куди йти українкам і які документи із собою брати. Цей алгоритм нічим не відрізняється від алгоритму постановки на військовий облік військовозобов'язаного чоловіка. Тобто жінка військовозобов'язана, яка підпадає по своєму, наприклад, бухгалтер, візьмемо бухгалтера, вона повинна, по-перше, повідомити свого керівника підприємства, по-друге, вона повинна з'явитися до територіального центру комплектування. На облік поставлять жінок, які відповідають трьом критеріям – спеціальність, вік та стан здоров'я. Тож, якщо вам від 18 до 60 і ви знайшли свою спеціальність у переліку Міноборони, повідомте вашого працедавця про обов'язок стати на облік. Зберіть необхідний пакет документів, а саме – заяву, паспорт чи ID-картку, ідентифікаційний код, три фотокартки 3х4 і ковід-сертифікат. Якщо ви
заміжня або ж маєте дітей, треба долучити ці два свідоцтва. Також слід прихопити диплом про освіту. Усе це принести у військкомат за місцем реєстрації. А вже там, після медкомісії, буде зрозуміло, чи поставлять вас на облік. На все це виділили рік, тобто до кінця 2022-го. Інакше – штраф. Для жінки – понад 850 гривень, а для її працедавця – більше як 5 тисяч. А ще без довідки з військкомату неможливо буде влаштуватися на роботу, одружитися або ж змінити місце реєстрації. Тим часом у Міноборони зазначають, жінки служитимуть лише за власним бажанням, а мобілізуватимуть примусово тільки в разі воєнного чи надзвичайного стану. Карина Вакарєва, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер». Із крилатими ракетами, гарматами та гелікоптером на борту. До Одеси прибув надсучасний французький фрегат. Судно пришвартувалося на причалі морвокзалу вранці. Військовий фрегат завдовжки 140 метрів є найновішим у французькому флоті. Кораблі такого типу призначені для протичовнової оборони та знищення надводних об'єктів. За поточний рік це вже 10-й військовий корабель НАТО, що заходить у порт Одеси. Ще під арештом, але вже без браслета, відбулося чергове засідання у справі Шеремета. Одному з фігурантів, Андрієві Антоненко, ще відомому нам як Ріфмастер, суд продовжив нічний домашній арешт, але вже без електронного браслета. Також до 24 лютого продовжили запобіжний захід і для Юлії Кузьменко. У неї теж нічний домашній арешт. Третя підозрювана – це Яна Дугар, і ще на 2 місяці під особистим зобов'язанням. Красуня за мільйон, а точніше аж за цілих 5 мільйонів. У ЗМІ з'явилася інформація, що ялинкою за таку ціну вирішили прикрасити столичний вокзал. При цьому станом на вчора ніякої ялинки там не було, тож це навіть прокуратуру здивувало. На вокзалі заспокоюють, що ялинку вже встановили вночі, і її вартість значно скромніша. Скільки ж вона коштує, чому все знайшлося, тільки-но відкрили кримінальне провадження. Розбиратися у цьому ялинково-фінансовому детективі вирішив наш Олександр Васильченко. Ось вона, новорічна красуня. Сьогодні до неї багато людей підходить і просто помилуватися, і сфотографуватися на пам'ять. А от вчора тут її шукали ледь не всі правоохоронні органи столиці. Про таємниче зникнення двох ялинок і новорічного декору, на яке «Укрзалізниця» витратила понад 4 мільйони гривень, заявили у столичній прокуратурі. Силовики зацікавилися, чому на центральному і південному вокзалах досі не встановлені ялинки і немає декорацій. Адже за договором усе мало бути зроблено ще всередині грудня. Мало бути встановлено 17 числа, як це було задекларовано в договорі. Ми це усвідомлюємо, ми чітко знаємо, і у зв'язку з затримкою будуть застосовані штрафні санкції до постачальника. І диво, уже на ранок після відкриття кримінального провадження і розголосу ялинки встановили. Темп рекордні – 2 новорічних дерева за ніч. Про оперативність залізничників навіть у соцмережах почали жартувати. В «Укрзалізниці» натомість виправдовуються, мовляв, збіг обставин. У нас із початку було обумовлено дата постачання і встановлення 23 числа. І 24-го мала бути вже тут. Коштує така красуня 680 тисяч гривень. Оцінити це дорого чи дешево на підприємстві не беруться. Багато чи мало має сказати ринок. Ми вийшли на прозоро, запропонували чітко, відкрито всім прийняти участь у торгах. У прокуратурі кажуть, уже знайшли і виробника ялинки, і постачальника, і порівняли ціни із проведеним тендером. З'ясувалося, що виробник її продає за 280. Тобто закупівля була здійснена за ціною удвічі дорожчою, ніж у виробника. До того ж, пояснюють слідчі, прикрасити зали вокзалів можна було б вчасно, адже це не має жодного стосунку до встановлення ялинки. Були проведені допити службових осіб, які не надали об'єктивної інформації. Ціна другої ялинки – майже 500 000 гривень, але побачити її нам вдалося тільки через скло. Тут все перекрито правоохоронцями, кажуть, отримали повідомлення про замінування. Невже знову збіг обставин? Доброго дня, перепрошую, але інформація прес-центр. Замінування виявилося фейком, на відміну від ялинкової справи, яка може стати реальною. Якщо розкрадання коштів компанією доведуть, причетним загрожуватиме до 5 років ув'язнення. Олександр Васильченко, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер».
І такі фінансові детективи – не лише суто український жанр. У Сполучених Штатах – гучніша афера. Секретна служба країни повідомляє про крадіжку 100 мільярдів доларів із фондів допомоги бізнесу і населенню. Як це могло статися і як триває розслідування, Дмитро Новченко з'ясував, хто поцупив ковідні мільярди. У розпал пандемії на допомогу жителям країни та бізнесу, який змушений був зупинитися, американська адміністрація щоразу виділяла нові пакети коронавірусної допомоги. Загалом майже 3,5 трильйони доларів. Прямі виплати, усілякі компенсації, допомогу із безробіття. І ось тепер секретна служба США повідомляє, близько 100 мільярдів із цих цільових коштів викрали аферисти. Це здебільшого гроші на допомогу тим, хто через коронавірус втратив роботу. Видавали їх за спрощеною процедурою, всі заявки надсилали через інтернет, оригінали документів теж ніхто не перевіряв, бо офіс соціальної служби був на карантині. От аферисти зі всього світу, тобто не тільки американські, і заповнювали форми, хто на себе, хто на вигадані імена. Кількість звернень була такою великою, що тоді їх майже не інспектували. І у підсумку 86 мільярдів доларів виплатили зовсім не тим, хто мав на це право. І це тільки на безробіття. Секретна служба США повідомляє, що заморозила майже 1,5 мільярда з тих грошей, які соціальні служби вже виділили, але не встигли виплатити. Тих, хто просив цю допомогу, тепер перевірятимуть. Операції масштабні. По всій країні, на рівні міст і штатів, тільки Secret Service зараз проводить одночасно 900 розслідувань. Більш ніж 100 аферистів вже взяли під варту. І це ще не рахуючи розслідувань, які окремо проводить Міністерство юстиції. У Мін'юсті звітують, що за один лише минулий тиждень звинуватили 150 людей і повернули в бюджет 75 мільйонів доларів допомоги, яка надійшла не тим. Масштаби афери дійсно вражають. Але, що цікаво, американські силовики кажуть, краще так – помилково виплатити гроші недобросовісним заявникам, а тепер їх знаходити, ніж у розпал пандемії настільки ускладнити процес, що люди, які насправді потребували допомоги і без неї не вижили б, не змогли її отримати через бюрократичні формальності. Тому перевірки проводитимуть і надалі, але працівників соцслужб не каратимуть. Щоб у наляканих чиновників не було спокуси під час наступних програм допомоги перестрахуватися і пригальмувати виплати американцям. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Новорічний подарунок для корупціонерки. У Південній Кореї помилують екс-президентку, засуджену до 22 років ув'язнення. І корупція – це лише один із пунктів офіційного звинувачення пан Кин Хє, за якою тягнеться довжелезний шлейф підозр, таємниць, махінацій і навіть чаклунства. Більше про цю скандальну історію розкаже Ірина Іванова. Пак Кин Хє стала першою жінкою-президентом Південної Кореї і першим президентом цієї країни, якому оголосили імпічмент. Вона пішла з посади під осудливі вигуки велелюдних демонстрацій просто до зали суду. Дочка колишнього президента Південної Кореї Пак Кин Хє прийшла до влади після виборів 2012 року і успішно працювала до 2016-го. Як з'ясувалося, не сама. На президентку значний вплив мала її близька подруга Чхве Сун Сіль. Журналісти з'ясували, що вона була не лише в курсі державних таємниць, а й втручалася в ухвалення важливих рішень. Президентка довіряла їй безмежно. Вибухнув грандіозний скандал. «Распутін у спідниці», – писала тоді преса про підприємливу помічницю президента. Не обійшлося без фінансової вигоди. Чхве Сун Сіль використовувала свій вплив для тиску на великі компанії, щоб ті відраховували десятки мільйонів доларів у підконтрольні їй фонди. Преса писала, що жінка вела підозрілий релігійний бізнес, просуваючи вірування на основі суміші християнства і шаманізму. Але тепла ванна для сірого кардинала з шаманським амулетом скінчилася. Країна занурилася в політичну кризу. 2017 року Пак Кин Хє оголосили імпічмент. Ще через рік засудили за звинуваченням у корупції, зловживанні владою та розголошенні державних таємниць. Це 20 років тюрми. Плюс 2 за порушення закону про вибори. Жодного помилування, обіцяв новий президент Південної Кореї Мун Дже Ін, але передумав з огляду на стан здоров'я засудженої. Цього року 69-річна Пак тричі змінювала в'язничну камеру на лікарняну палату через хронічний біль у плечі та попереку. У випадку попереднього президента Пак взяли до уваги те, що її стан здоров'я погіршився. Вона відбула майже 5 років у в'язниці. Сподіваємося, рішення чинного глави держави про амністію дозволить нам подолати розбіжності в суспільстві з цього приводу.
Бакінгем містують 31 грудня. У списку на помилування ще понад 3 тисячі імен. Подружки Чхве Сумсіль серед них немає. Жінка продовжує відбувати 20-річний термін за корупцію. Ірина Іванова, подробиці, телеканал «Інтер». Смертельний рейс. Щонайменше 38 людей загинули, ще понад півсотні у лікарні. У Бангладеш на річці Суганда загорівся пасажирський паром. Спалахнуло серед ночі у машинному відділку. Люди в паніці стрибали за борт. Медики кажуть, що кількість загиблих може зрости, бо багато поранених у критичному стані. Кілька десятків людей досі вважають зниклими безвісти. Скільки всього пасажирів було на паромі, ніхто не знає, але точно кілька сотень. Відомо, що судно було переповнене. Чому сталася пожежа, теж наразі невідомо. І ще одна жертва пожежі у готелі на Вінниччині. Чоловік, який вистрибнув з вікна, помер у лікарні. Про це повідомили у поліції. Я нагадаю, ця трагедія сталася 2 дні тому у 6-поверховому заміському комплексі відпочинку. 3 людей рятувалися від вогню, стрибаючи з вікон. Одна дівчина загинула на місці, ще одна досі у лікарні. Поліція відкрила кримінальне провадження, а напередодні суд відправив під цілодобовий арешт орендаторку цього закладу. Великий звіт великого будівництва. Скільки доріг проклали, сьогодні показували і розказували у Мінтрансі та Укравтодорі. Кажуть, від початку цього року збудували понад 5 тисяч кілометрів шляхів. На нові траси і мости витратили щонайменше 10 мільярдів доларів. У планах на наступний рік – кільцева дорога у столиці та оновлення прикордонних переходів. Тож президент обіцяє, на нову інфраструктуру у 2022-му виділять значно більше грошей. Розробити шляхи нові, побудувати мости – це була наша задача. Перетворення доріг та мостів із міфічних понять в реальні сучасні об'єкти розпочала 2 роки тому. Наша команда і наша прекрасна програма «Велике будівництво». Об'єкти великого будівництва, вони оновлюються за кошти наших платників податків. Наш фокус на наступний рік – це буде південь України, це Одеська, Миколаївська, Херсонська області. Вони були найменш підготовлені. Так сталося, що там взагалі нічого не будували, не ремонтували. І ми компенсуємо те, що не встигали, будемо робити там. Різдво врятоване. Велика Британія не запроваджуватиме додаткових обмежень на свята, а уряд відшкодує підприємствам збитки від омікрону. Скільки британська влада готова платити бізнесменам, нам розповість Світлана Чернецька. Вона у Лондоні. У середмісті Лондона незвично тихо. Ані тобі перед різдвяної метушні, ані гучних завчасних святкувань. Зовсім не такими передноворічні дні уявляли собі власники магазинів та ресторанів. Щотижня стає дедалі тихіше. З огляду на те, що нам довелося пережити за час пандемії, це страшна біда. Ми були не просто на колінах, ми лежали на животах і лише почали ставати на ноги. А тут знову вибивають з-під них ґрунт. Блискавичне поширення нової мутації коронавірусу спричинило природний локдаун, коли теоретично всі заклади мали би працювати, але фізично нікому їх відвідувати і так само нікому в них працювати. У театральному напрямі Вест-Енд уже закрили кілька мюзиклів, бо багато акторів злягли з омікроном. Серед скасованих – легендарний «Король Лев», нове шоу Ендрю Ллойда Вебера «Попелюшка» і ще з десяток вистав. А це означає нові фінансові втрати для сфери розваг. Тож уряд знову оголошує про додаткову підтримку підприємств. Нинішня ситуація особливо складна для тих, хто працює в індустрії розваг та готельного бізнесу. Тому ми оголошуємо про нові заходи для підтримки людей та підприємств. Насамперед, ми виділили додатковий 1 мільярд фунтів на гранти. Тобто тепер ресторан «Алі» зможе отримати до 6 тисяч фунтів одноразової допомоги. Це понад 200 тисяч гривень. А театрам більше не доведеться оплачувати лікарняні хворих акторів. Гроші відшкодують з держбюджету. Проте радість від новини про фінансову підтримку затьмарює ймовірність оголошення нового локдауну після свят. Немає сумнівів, що омікрон далі шириться з небаченою швидкістю. Ситуація залишається надзвичайно складною. І природно, що я не можу пообіцяти, що після Різдва ми не запровадимо жодних додаткових обмежень.
Рішення щодо посилення карантину ухвалять на підставі нових даних щодо омікрону, адже досі невідомо, наскільки тяжкий перебіг у нової мутації. Уряд закликає британців відповідально підійти до святкувань. Насамперед робити безкоштовні тести на коронавірус перед відвідинами старших родичів. Регулярно провітрювати кімнати і для додаткового захисту вакцинуватися третьою бустерною дозою. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». А от як український уряд готовий підтримувати підприємців у період пандемії, чи чекати українцям нового локдауну після свят через омікрон? Про це просто у студії подробиць у неділю готові говорити одразу два урядовці. Перший віце-прем'єр, міністр економіки Юлія Свириденко та міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Ви також можете стати учасником цієї дискусії і поставити своє запитання на нашому сайті. Тож долучайтеся, не пропустіть, неділя, подробиці, 20 рівно. І вже є новорічні новини для наших підприємців, тому що вже із 1 січня на ФОПів чекає тотальна фіскалізація. Простими словами, вони мають встановити касові апарати. Крім того, набуває чинності ресурсний закон 56.00, який передбачає додаткові податки для фермерів. Як ці нововведення позначаться на нас із вами, знає Олена Логінова. Сергій має свою невеличку справу, реалізує фурнітуру для вікон і дверей. І він один із тих, кого напряму торкнуться нововведення. Із нового року Сергій, як і інші фопівці, має встановити фіскальний касовий апарат. З таких новин не радіє. Це в першу чергу здорожчання товарів і послуг. Це все додаткова звітність, додаткове обтяження у вигляді фінансових витрат буде закладено в ціну товарів і послуг. І ми наступному році, 22-му, отримаємо здорожчання цін мінімум на 20%. За касовий апарат кожному підприємцю доведеться викласти до 20 тисяч гривень, а ще найняти бухгалтера. Отож, дотримання таких правил обійдеться щонайменше у 100 тисяч гривень на рік, кажуть експерти. І найгірше в цьому всьому процесі, що в такому разі цей підприємець автоматично стає суб'єктом чи об'єктом податкових перевірок саме дотримання касової дисципліни. І законом передбачені доволі великі санкції, якщо ти не пробив якусь операцію через касовий апарат. За перший раз це 100% вартості тої речі, яку вартість якої чи послуги, яку ти не провів, а за другий і в наступні випадки 150%. Відсотків вартості такої речі. Тобто, фактично, держава всіх якби примушує до застосування цих касових апаратів. Ресторани, кафе, турагентства, готелі, інтернет-магазини, секонд-хенди – усі, хто на рік заробляє понад 1 300 000 гривень, зобов'язані звітувати податковій. Під ударом також і аграрії. Ті з них, хто має у власності більше як гектар, платитимуть податок 4% від вартості землі. Це вимагає податковий закон 56.00. Поділитися з державою доведеться і з продажу городини. Але це в разі, якщо прибутки сягають понад 72 тисяч гривень на рік. У такому разі треба сплатити 18% від ПДВ. Все делается в интересах крупных корпораций. Почему? Потому что вытеснение с рынка единоличников, оно ведет к тому, что крупные аграрные предприятия, им будет проще забирать землю в аренду, проще скупать землю по дешевке. А ще підприємці кажуть, багато з них просто не зможуть витримати конкуренції і підуть у тінь. З 1 січня ми будемо масово бачити закриття підприємців, закриття де-юре, коли вони будуть здавати свідоцтво про реєстрацію і переходу в тінь. А ті, хто ні, то ті будуть виживати, конкурувати з нелегальним сектором і рано чи пізно можуть зубожити і закритися. Хоча мета закону 56.00 була зовсім іншою, документ автори презентували як антиолігархічний. І він мав залучити додаткові кошти в бюджет, встановити ренту на видобуток корисних копалин. Спочатку говорили про 50 мільярдів доходу, а потім ставки знизилися вдвічі. Він в кінцевому підсумку виявився не таким вже й олігархічним, адже насправді там ми не спостерігаємо значного якогось підвищення податків на такі ресурсні види бізнесу, як, наприклад, видобуток корисних копалин. Вийшло так, що в кінцевому підсумку оці 20 мільярдів, там, вони великою мірою будуть за рахунок звичайного українського бізнесу і за рахунок аграріїв, за рахунок власників земельних ділянок. Тож із нового року слід чекати на стрибок цін, кажуть експерти, бо всі свої витрати малі підприємці закладуть у вартість продуктів і товарів. Олена Логінова, В'ячеслав Фролов, подробиці, телеканал «Інтер».
Запровадити субсидії для малого і середнього бізнесу та урізати витрати на чиновників, закликають у Федерації профспілок. Там кажуть, що через захмарні тарифи бізнес ледь зводить кінці з кінцями, і підприємці вже готові звільнити кожного третього працівника, аби не закритися. Такі отраслі, як хімія, кераміка, стеклопроизводство, сельское хозяйство и особенно малый и средний бизнес, который вынужден сегодня за энергоносители заплатить от 50 до 150 тысяч гривен каждый месяц, чтобы выжить, безусловно, терпят просто крушение. Скальпелем нужно сегодня отсекать все ненужные затраты на чиновников, на министров, на местном уровне. Бюджет зі скандалом у місті Ізюм на Харківщині. Тамтешні депутати громади знову ледь не почубилися. Я нагадаю, що торік у міськраді обранці ось так з'ясовували свої стосунки. Цьогоріч бюджетне засідання теж було гарячим, на підвищених тонах, але без бійки. Коаліція влади і депутати від опозиції мають майже однакову кількість представників. Різниця була в один голос на користь «Слуг народу». Опозиція звинувачує опонентів у порушенні регламенту, а ухвалений бюджет називає антисоціальним, бо в ньому, кажуть, істотно урізані гроші на медицину, освіту і соціалку. Влада заявляє, із цим кошторисом треба змиритися. Всі сфери життєдіяльності пов'язані між собою, цими всіми цифрами, які тут є. Зараз деякі депутати тут, як завжди, намагаються зірвати прийняття даного бюджету. Як і багато інших важливих питань упродовж всіх засідань сесії Ізюмської міської ради. Бюджет практично на 90% він заложен так, розходна його частина, це на содержання чиновників і їх установ. Для населення там виділені копійки. Ми не змогли внести змінення, так як ведеться узурпація повної власті в місті Ізюм. Здесь депутатам від ОПЗЖ або від опозиційних партій відключають мікрофони, силове протистояння навіть йде, якщо їм зараз спасибо, що були телеканали, вони не бросались просто з кулаками на нас. Захід України у сніговому полоні вже добу мете, не спиняючись. Швидки не можуть дістатися до хворих, принаймні на Львівщині. І там люди у годинних заторах. Аварій на дорогах безліч. Чому комунальні служби не спрацювали? І хто попри все радіє снігопаду, бачила Христина Гашенко. Замало всі шляхи. На Львівщині добу сніжить безперестану. Вантажівки буксують, підйоми для них ще той виклик. Аварій на дорогах безліч. Зранку все місто стало у заторах. Людям довелося стояти вдвічі довше, ніж зазвичай. Центральні дороги взагалі не розчищені. Можливо, посиплені, але їх ніхто не розчищав від снігу. Снігоприбиральну техніку на вулицях Львова водії побачили ближче до обіду. Жахливо, із самого ранку вночі ніхто не прибирав нічого. Тобто я з самого ранку виїхав, я таксую, і жахливо було. Слизько. І, скажімо так, побачив я очистку доріг десь порядка першої години. Якщо тротуари біля головних доріг комунальники розчищали спеціальною технікою, то бічні вулиці залишились засніжені. Я відома йду, бо таке все не почищене. Тяжко йти, під ногами там лід, бачите, ледве-ледве йду потихенечко. Не почищено переважно, переважно не почищено, на жаль. Важко? Важко. Пішки ходити важко. Двірничка пані Ірина від 6 ранку не випускає лопату з рук. Впоратись із снігом, каже, непросто. Ще б не тільки допомогло б то, ну, трактор, то ще б було пів від. А так не допомагає, і руки вже, знаєте, ще відвально, а другий раз змушувати, бо то і наша того праця. Єдина радість від снігопаду у малечі. Після школи дітвора на вулицях міста насолоджуються сніжками. Бери, бери сніжок, бери, випий сніжку. Бабу, правда, зліпити. Сніжок такий дуже сьогодні гарний, ліпучий. А поки діти граються, у Львівській міськраді роздають догани. 16 приписів за погане прибирання міста отримали керівники комунальних відділів. Синоптики ж прогнозують, що хуртовини та налипання мокрого снігу у регіоні затримуються до завтра. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів.
Неабияк вхурдерло і у Туреччині. Через великі снігопади 400 сіл і містечок опинилися відрізаними від світу у провінції Ван. Через негоду довелося закрити школи, дитячі садки, розчищати дороги вивели сотні машин. Та жителям гірських районів зараз найскладніше, тому що насипало близько 2 метрів снігу, а на вузьких вулицях спецтехніка безсила. Тож люди взялися за лопати, аби самотужки відкопати будинки із кучугур. Здійснити новорічні мрії малечі Миколаєва взялися працівники місцевого порту, але з умовою бажання треба було намалювати. Що хочуть сучасні діти під ялинкою, чи справдилися їхні очікування, бачили наші кореспонденти. Я жду новогодніх праздників, вони дарять радість, завжди весело, подарки, це дуже приємно. Хоча Артем вважає себе дорослим, усе ж таки він уже чотирикласник. Та у що-що, а в новорічні дива, каже, вірить. І з цікавістю береться розгортати свій святковий пакунок. І придумав те, що заказати постіль по темі Майнкрафт. Угу. Тому що, це моя любима гра. Аби бажання здійснилося, діти мали омріяний подарунок намалювати. Таку традицію започаткували працівники Миколаївського порту Нікатера. Там узялися допомагати громадській організації «Усмішка дитини», яка опікується понад 200 сімей, в яких виховують малюків із ментальними порушеннями. Ти, як волшебник, йдеш, вибираєш і розумієш, що благодаря тобі, благодаря колегам, ще кілька діток зустрітять цей Новий рік з блиском в очах і з улыбкою на лице. Діти надсилають листи, а портовики вже втілюють написані в них мрії у життя. Так як у нас дітки, скажімо так, особливі, у процесі малювання приймають участь. От я, наприклад, малювала з сином. Малюють те, про що мріють. Свої новорічні подарунки до свят від Нікатери отримали і в Центрі реабілітації для дітей з інвалідністю «Мрія», Вище професійне училище суднобудування і 2 школи-інтерната. Допомагають нам в різних питаннях. Подарунки на свята, подарунки на наші ювілейні дати з існування нашого закладу, ремонтні роботи. Підтримувати дітей уже стало традицією для Миколаївського порту Нікатера, який входить до груп ДФ Дмитра Фірташа. В основному це категорія дітей, які являються діти-сироти, діти з обмеженими можливостями, діти з тяжкими захворюваннями, які виховуються, ростуть в сім'ях, у яких немає навіть можливостей на найнеобхідніше, я вже не говорю про подарки. Вот. І хочеться, щоб у цих дітей були рівні можливості для повноцінної і радісної життя. Таке різдвяне диво для дітей портовики влаштовують уже 3-й рік поспіль. Андрій Кравець, Леоніда Борін, подробиці, телеканал Інтер. Сьогодні у вірян західного обряду Святвечір. Як його відзначають українці у всьому світі, побачимо після реклами. Дочекайтеся. Неймовірні краєвиди на Кіліманджаро, місце рясних дощів, а ще домівка для тисячі слонів. Наш Станіслав Кухарчук продовжує досліджувати Кенію. І сьогодні ми побачимо 2-й за розмірами парк цієї країни – Амбоселі. Позаду залишається саванна і заповідник Цаво. А ми прямуємо на південь до кордону з Танзанією, до підніжжя величної Кіліманджаро. Наша кінцева точка – заповідник Амбоселі. Відстань між обома парками відносно невелика – 150 кілометрів. Але даються вони нелегко. На початку зими в Кенії закінчився сезон дощів. І ґрунтові дороги місцями просто зникли. Коли це відбувається в сезон дощів і вода йде суцільним потоком, можна побачити, які кратери вона промиває в землі. І форсувати такі перепони майже нереально. І ось за 4 години ми нарешті перед в'їздом у парк Амбоселі. Тут так само, як і в Цаво, безліч відвідувачів і тих, хто поспішає на них підзаробити. Сафарі починається тільки-но перетинаємо кордон парку. Заповідник передусім славиться неймовірною кількістю слонів.
Національний парк Амбоселі кардинально від інших різниця як ландшафтом, так і видовим складом тварин. Завдяки гірській місцевості за спиною мого оператора гора Кіліманджаро тут завжди помірний дощовий клімат, тож флора і фауна значно багатші. Щоправда, певний час тут не було жодного лева. Їх знищили масаї, захищаючи свою худобу. Та поступово популяція цих великих кішок тут відновлюється. Нам навіть пощастило побачити прайд на відпочинку. Леви з великої п'ятірки найбезпечніші. Вони дружні. Якщо ви не атакуєте їх, вони не атакують вас. Амбоселі займає площу у майже 400 квадратних кілометрів, тож тут нам доведеться затриматись на кілька днів. Для цього в заповіднику є готелі. Кому поїздки не до вподоби, можуть влаштувати сафарі просто з тераси номеру. Наш лодж розташований так, що з однієї сторони відвідувачі можуть спостерігати за слонами, а з іншої дивитись на Кіліманджаро. Окрім слонів, в Амбоселі гніздиться і зимує чимала популяція птахів. Тут є навіть наші земляки. Ось ці пелікани прилетіли сюди з басейну Дністра. Ці пелікани прилетіли з України зовсім недавно. Там їх дім. Пелікани полетять додому лише навесні, а в нашої знімальної групи на знайомство з Кенією залишається ще кілька днів. Тож наступний пункт призначення – столиця країни Найробі. Станіслав Кухарчук, Вадим Ривун з Кенії. Подробиці. Телеканал Інтер. У католиків сьогодні святвечір. Напередодні Різдва частина українців збирається на родинну вечерю. Чим відрізняються святкові страви у різних країнах? Що таке свинки у покривалі, кіфлики? І як правильно подавати різдвяні крекери? Наші кореспонденти у Києві, на Закарпатті та у Лондоні про все нам розкажуть. Зі смаком горіхів та ароматом печеної індички, за святковим обідом чи святою вечерею, у храмі чи сімейному колі. Таке різне, але одне для всіх – Різдво Христове. До католицького готувались наші журналісти. Всі водночас, але в різних куточках України і світу – у Лондоні, Києві та на Закарпатті. Вітання із Лондона! Останні кілька років я відзначаю два різдва – британське – 25 грудня та українське – 7 січня. Ось як розпочинаються мої приготування до британського. У цих двох коробках – продукти для святкового обіду. Давайте покажу, що всередині. На нашому столі буде 9 традиційних англійських страв. По центру – обов'язково індичка. Також овочі, картопля, пастернак, морква, капуста, горошок. А ще цього року зі свекрухою приготуємо… Наші свинки в покривалі, а це начинка. Давайте починати. Pigs in Blankets – одна з найулюбленіших англійцями страв. Елементарна у виконанні, її подають на таці з індичкою. Це свина сосиска, але може бути й теляча. Беремо одну смужку бекона і загортаємо в неї сосиску. Переходимо до начинки. Колись цією сумішю заповнювали індичку чи курку. Тепер це повноцінна страва на різдвяному столі. Ми з Пем трохи спростили, бо маємо готову начинку, нам залишається лише зробити невеличкі кульки. Заготовки у духовку, тим часом Пем ностальгує. Різдвяний обід – це була надзвичайна подія. Але, звісно, перед ним треба було піти до церкви. А о 3-й годині ми всі сідали дуже тихесенько перед телевізором у нашій вітальні, щоби дивитися різдвяне звернення королеви. Ці прикраси у нас на столі теж не випадково. О, у мене обидва. Це різдвяні крекери чи хлопавки. Їх відкривають на початку обіду. Тут має бути коротенький жарт, корона і маленький подаруночок. Ці корони зазвичай не знімають до кінця обіду. Ось так готуємося до Різдва ми. А як на Закарпатті? Мар'яно, ви вже все приготували? Привіт, Світлано, ми тільки на заметушилися. Моя підготовка до Різдва цьогоріч особлива, бо проходить на кухні у монастирі. Сьогодні готуватиму разом із сестрами Йозефою та Катериною. А в меню сьогодні – кіфлики. Традиційні закарпатські солодощі. Їх готують з пісочного тіста і начиняють горіхами. Так, і ще. Я часу не гаяла, вже горіхи подрібнила. Що далі? Просіяне борошно, додаємо помолотий цукор і горіхи. Було наче однорідне. І тепер додаємо наш маргарин.
беремо і перетираємо. Набрати. Прямо так руками? Так, руками. Так перетирається, і воно зробиться одна маса пісочна. Доки ми робили кіфлики, сестра Юзефа готувала жербу. Ось у нас жерба вже печена. Тут є три коржі, а між ними є варення і посипано є горіхами по цілому. Ну і тепер зверху поліємо шоколадом іще. Це також традиційний різдвяний смаколик, щоправда, словенський, бо сестра звідти родом. Розповідає, вже 16-й рік живе в Україні, однак рідних традицій не забуває. У нас запече такий великий хліб, дуже великий, такий на пів стола. За розмовами вже й кіфлики накрутили. Ставимо в духовку, кілька хвилин. Смакота. А у Києві наша Ярина Марків готує кутю. Цікаво, як у неї там справи. Привіт, Ярино. Знаю, що готуєш за особливим рецептом. Ділися секретом. Так, Мар'яно, ну як же без символу українського Різдва? І сьогодні традиційна головна страва святвечора стане ще й ексклюзивною. Разом із кухарем Алісою Купер. Вітання! Добрий вечір. Моя кутя особлива, тому що кожен її елемент я насичаю вкусом. А інгредієнти в нас такі: мак, горіхи, сухофрукти, заморожені ягоди та дика пшениця, спельта. Но ми будемо її варити не в воді. А в узварі у каструлю кладемо чорницю. Курагу можна додати чорнослив. Туди ж кидаємо запах свята, паличку кориці та зірочку бад'яну. Заливаємо водою, додаємо сиропу і варимо півгодини. А тим часом замочуємо сухофрукти. Чорний чай дає вкус. В чому ще можна замачувати? Можна замочити їх в ромі. Але тоді страва називатиметься «кутя для дорослих». До речі, узвар уже наваристий. Наш узвар ми засипаємо нашу спільту. А ми зробимо заправку із горіхів, маку, соку апельсина та кленового сиропу. І пшениця підійшла. Усе добряче перемішуємо, посипаємо цедрою. І наша кутя готова. Час вітати всіх із Різдвом. Бажаємо! Сімейного затишку і спокою на душі. Будьте самими щасливими, і пусть в домі завжди буде любов. Христос рождається. Славімо Його. Merry Christmas and a Happy New Year. Ірина Марків, Володимир Дєдов, Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Мар'яна Мартин та Юрій Ковальов. Подробиці – телеканал Інтер. Ну що ж, до Нового року тиждень. Яким він буде? Кращим чи гіршим за цей? Чи закінчиться пандемія? А ще чи потовстішують наші гаманці? Відповіді на ці традиційні передноворічні запитання наша Жанна Дочак спробувала знайти у карпатських віщунів. Що ж їм відкрилося? Давайте подивимось. Віщуни, маги, цілителі, знахарі, мольфари, як їх тільки не називають. Аби зустрітися з ними, ми вирушаємо високо в гори, в невеличке гуцульське село Красник. Саме там живе наша перша провидиця, пані Марія. Щоправда, дістатися її обійстя непросто, навіть позашляховиком. Дісталася села, тепер треба здолати паркан. Давай б нічого не поламалося тут. Не поламайся. Пані Марія зустрічає нас біля хати. І одразу мольфарка пропонує нам каву. Доки її готує, розповідає про себе. Каже, їй уже перевалило за 80, і вона може передбачати майбутнє за допомогою воску. А вміння це перейняла від віщунки з Косова. Просто мала я до цього дар, охоту, та до того жінку. Я була, не була собі колеги, та так вона мене навчила. 6 років я ходила, що я вже зливала. То що ж чекає на Україну в наступному році? Чи відступить пандемія? Пані Марія розтоплює віск, витягає за печі свячену воду і запрошує в кімнату. Тепер молимося Богу. Ви вмієтеся молитися Богу? Вміємо. Цього з духами, з батьками, з матками воду сипати, рятуватися небо, землю, ведомо. Війні ще на Україні не буде. Україна буде процвітати. Віск висипав все файно. Що з коронавірусом буде? Як ви думаєте, ця інфекція, яка людей? Так борзо ще не пропаде. Але ще трохи буде, але вже буде послаблено і послаблено. Розповіла нам мольфарка і про погоду. Ця зима буде теплою, а от весна – затяжною і холодною. Ну що ж, одне пророцтво ми вже маємо. Мольфарка пані Марія стверджує, що наступного року на Україну чекає процвітання. Що ж скажуть інші мольфари? Відправляємося у Верховину. Хату наступної карпатської віщунки довго шукати не довелося. Тут черга з відвідувачів. Трохи постояли і ми. Знайомтеся, це пані Калина.
На карта гадаю, приму в її в сіті, ружу палю. У мене була сестра, теж колена є, була, нема вже 30 років її нема. Та й сеся. Та й вона вміла ворожити, примов'яти. Та й це, ну, все й дар цей передала мені. Аби заглянути в майбутнє, пані Калина бере колоду карт і розкладає. Каже, наступний рік для України буде нелегким. Бачите, хвороба буде ще продовжувати. Та й нічого доброго нема. Коби мужиці наші, президенти, сіймали докупи, були всі у злагоді, у любові. Я відчухаю рак та тягну до усі в свої боки. У 22-му, каже пані Калина, будуть і політичні чвари, і скандали. Отже, маємо дві провидиці і два протилежні прогнози. Рушаємо по третій. Доброго дня вам. Доброго дня. Можна до вас? Можна. Іван Іванович – ще один знаний у Верховині мольфар. Свій дар, каже, чоловік успадкував від діда. Працює з голкою і маятником. Мене просить написати рік прийдешнього. Ліва рука. Де у вас? Ліва. Так, право зверху. Читайте, чи наш дворець. І зараз мені без те, що не подібно. Що я вам можу розказати? Цариця моя, приблагана дідного, я пристати. Я цілий страх пристати скорбящий раз собі. Ми покрою. Зараз перша половина року. Буде дуже тяжко, але друга половина року буде за нами. А чи покращиться життя простих українців? Якщо б влада трошки злодіїв прикрутила, то воно щось би було. Я собі так передбачую, що до влади повинна прийти жінка, а чоловік буде їй допомагати. Її в політиці ще немає. Пророцтво пророцтвами, але історію робимо ми з вами, зараз і тут. І саме від наших вчинків і залежатиме майбутнє. Команда «Подробиць» точно знає, що в Україні все буде добре. Жанна Дучак, Зноя Автонас, «Подробиці», телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Такі у нас сьогодні новини. Приємного вам вечора, гарних снів. Побачимось.